Ну що, хлопаки, вітаю. Цей день настав. Але одразу вас попереджаю, що моя українська досі дуже погано. Тому чекайте на лаги, чекайте на іноді суржик та справжню біль для нашого монтажора Сатоши. Якщо ви бажаєте його підтримати морально, я можу дати вам його контакт. Так вийшло, що я народився в Запоріжжі, останні 7 років я живу в Одесі, і більшість людей у цих містах досі розмовляють на українській мові. Тому ви розумієте, що з початку війни мої знання слов'їною були, м'яко кажучи, ніякі. Але останнім часом я дивлюсь виключно український контент, я поглинаю його як губка, хоча нікому зі своїх близьких я про це не казав. Щоб ви розуміли, моя дружина та діти досить не знаю, чи я наважився на цей величезний крок у своєму житті. Тому нехай це буде для них сюрпризом. Вони ось-ось повинні приїхати додому, тому що спочатку війни вони жили в іншій країні. Потім якось розповім, як усе відбулося. А зараз контент. Вибачаю за такий довгий вступ не по темі, але ви самі розумієте, що я повинен був усе пояснити. І ще, наприкінці хочеться додати, я розумію, що багато з наших глядачів щиро люблять наш проект, але при цьому не знають української мови. І це буде для них невеличкий удар. Але, друзі, вихід є. Не обов'язково одразу відписуватись. Ви завжди можете увімкнути субтитри. У будь-якому разі я впевнений, що кожен зрозуміє мій внутрішній стан і мій вибір. Якщо ні, тоді дякую за той час, що ви були разом з нами і підтримували. Так, гаразд, зараз точно треба переходити до контенту, бо ви ще подумаєте, що ми змінили не тільки мову каналу, а ще й напрямок. Андроньюз досі техноблог, а не відеоблог. І тепер наша коронна фраза буде звучати отак. Нехай буде з вами Android. І, хлопці, якщо я буду десь помилятися, впевнений, ви мене виправите в коментарях, щоб наступного разу я не робив помилок, і моя українська звучала досконало. Спочатку ви будете з мене сміятися, а згодом будете пишатись. Це я вам обіцяю. І так, OnePlus 11. Ми через нього тут сьогодні зібрались. Перше питання, яке мені хочеться задати виробнику, а де ж OnePlus 11 Pro? Чому кожного року виробник бере і змінює тактику? Невже ви вважаєте, що таким чином у вас з'явиться більше фанатів або покупців? Навіщо ви для себе створюєте ці випробування? Чому не зробити, як було раніше? Одразу покажіть звичайну версію та просунуту. О, що зараз робити тим людям, які планували купити собі наступний флагман бренду? Чекати прошку чи ні? Бо я не впевнений, що таки зовсім існує. Чому я так вважаю? Тому що ви зараз подивитись на характеристики цієї новинки, та у вас одразу відпадуть усі питання. Але спочатку я пропоную, щоб ви почули, як з оцих файних українських вуст звучить самореклама. Впевнений, для жодного з вас це не буде новиною. Але на всяк випадок я скажу, що в нас є власні телеграм-канали з найнижчими цінами на товари в країні. Перший – для тих, хто замовляє напряму з Аліекспресу. Другий – для тих, хто замовляє всередині країни. Впевнений, вам сподобаються обидва. Посилання я залишу в описі. Окрім того, ми доволі часто в цих телеграм-каналах проводимо розіграші крутих призів. Раз у місяць – це точно. Тому чекаємо на кожного з вас. Користуйтесь самі та розповідайте про нас своїм друзям. І краще це зробити один раз та забути, тому що це єдине, що я буду рекламувати у кожному наступному відео. Кажу, як є. Гаразд, щось я трохи захопився. Повертаємось до новинки. Власне, як би не намагався створити будь-яку інтригу, мені це не вдасться зробити, тому що всі вже бачили, як виглядає цей смартфон. Якщо не помиляюсь, вперше його злили в мережу близько 2 місяців тому. Тоді він мені здавався трохи дивним. Але особисто я повірив, що OnePlus можуть піти на крок з круглим блоком камер. Зміна парадигми для них то норма. Спочатку все було як у людей, потім їм захотілось якось відрізнитись, і вони зробили квадрат. Отакий. Я зараз користуюсь 10 Pro, але
але досі вважає таке рішення паскудним. І здавалося б, куди ще нетривіальніше, але як виявилось, це можливо. Тримайте круг. Раніше щось подібне ми бачили у смартфонах Vivo, тому я розумію, звідки ростуть ноги. І скажу, що мені більш подобається традиційний варіант, як у OnePlus 9 Pro. Як на мене, він значно симпатичніше за усі наступні моделі. Що з цього приводу думаєте ви, пишіть у коментарях. Дуже цікаво дізнатися, яке рішення більше подобається вам. Тому що, якщо говорити про сучасні смартфони, блок камер – це єдине, що суттєво відрізняє їх один від одного. Ну, якщо говорити про зовнішній вигляд. І OnePlus 11 не є виключенням. Розміри плюс-мінус такі самі, як у попередніх флагманів бренду. Тильна сторона вироблена зі скла. Є два варіанти кольорів – зелений та чорний. У випадку з чорним кольором воно має текстуру, як у OnePlus 10T. А зелений варіант – глянцевий. Дуже тішить, що виробник повернув перемикач звукових профілів. Добре, коли великі компанії прислуховуються до своїх фанатів. Я сам неодноразово говорив, що цей перемикач є одним з тих факторів, які тримають мене у таборі OnePlus, бо без нього я не бачу великої різниці від Realme або Oppo. У 2023 році це вже точно. Важливо сказати, що каркас смартфону вироблений з металу, а не пластику. І це трохи дивно, дивлячись на останні молодші флагмани будь-яких китайських брендів. Не тільки OnePlus. Можливо, справа в тому, що цей смартфон ніхто не збирається позиціонувати як молодший флагман. А якщо ніякої прошки зовсім не буде? Чому в моїй голові з'явилися такі думки? Тому що, окрім повноцінного вологозахисту та бездротової зарядки, у цієї моделі є все необхідно, щоб зватися справжнім топ-флагманом. Зазвичай я не відношу екрани з закругленими краями до плюсів, бо в них є купа мінусів. Але ніхто не буде сперечатися з тим фактом, що це прерогатива топ-пристроїв. Тим більше, що цей монстр пропонує роздільну здатність 2К, а не звичайного Full HD+, та нову технологію LTPO версії 3.0. Погодьтесь, для молодшого флагману це якось дуже круто. Думаю, пояснювати, що дає ця технологія, детально не потрібно. Ви в мене у темі і самі все знаєте. Якщо раптом не знаєте, простими словами, дисплеї з цією технологією більш енергоефективні, а конкретно у даному випадку частота оновлення зображення може змінюватись з 1 Гц до 120, залежно від сценаріїв користування. Раніше щось подібне було тільки у найкрутіших смартфонів. Не відпускаю OnePlus і тему вібромоторів. Цьому питанню був виділений окремий відрізок презентації. І, чесно кажучи, мені тяжко уявити, куди ще краще, ніж у попередніх 10 Pro та 10T. Як на мене, тут у цьому плані і так усе добре. Навіщо марнувати свій час на удосконалення чогось досконалого, я, чесно кажучи, не розумію. Мабуть, задля того, щоб розповідати хоч про щось на лончі. Тим не менш, нам знову обіцяють найкраще ще вібро серед андроїдів, детальні налаштування в окремому додатку, два види вібрації одночасно і більше 500 рівнів вібрації взагалі. Легше кажучи, усі, для кого важлива ця функція, будуть ще більше в захваті, ніж до цього. Хоча знов-таки, мені важко уявити, куди ще краще. Стереозвук теж залишили з підтримкою Dolby Atmos, але це не дуже цікаво. Давайте краще поговоримо про процесор. Це перший OnePlus з новеньким Snapdragon 8 Gen 2. На що він здатен, ми добре знаємо з презентацій попередніх смартфонів з ним на борту. OnePlus просто вкотре нам нагадали, наскільки він крутіше попередника. Та заспівали пісню про неймовірне охолодження. Не бачу сенсу грузити вас цифрами. Тим більше, що навіть у 10T не було ніяких проблем з важкими додатками та іграми. Якщо я не помиляюсь, він був найшвидшим смартфоном. Це і також повинен бути найшвидшим. У всякому разі, нас у цьому запевнив виробник. І я в це вірю. А як ще може бути, коли на борту стільки пам'яті та ще і якої? На сьогоднішній день це найсучасніше залізо. Додаємо сюди заявлені фірмові технології від виробника, і на виході маємо якийсь HIMARS. Впевнений, що усілякі там генщини на максималках або ціла купа додатків у оперативці не будуть для нього проблемою. Тут краще треба замислитись, чи
потрібно, це вам, бо я вас запевняю, потужність є найсильнішою стороною цього смартфону. Хоча, мабуть, виробник з радістю зі мною посперечається. На його думку, OnePlus 11 має неабияку камеру. Причому річ іде не тільки про головний сенсор, а й про інші. Загалом їх тут 4. Фронталка плюс 3 на тильній стороні. Наскільки я зрозумів, усі вони круті, без усіляких там заглушок. Але зрозуміло, що найбільше часу приділили головній камері, в основі якої лежить новий флагманський сенсор від Sony з оптичною стабілізацією. Але ж ви розумієте, що для того, щоб просто запхати туди сучасну камеру, великого розуму не потрібно. Тому виробник спочатку уклав угоду з Hasselblad, а потім ще запропонував просунути фірмовий режим зйомки RAW. Каже, що усе це у сукупності дає можливість робити чудові знімки з гарною кольоропередачею та деталізацією. Окремо розповіли про новий портретний режим, який прикрутили до не дуже свіжого, але усе ж таки непоганого телевіку з двократним оптичним зумом та оптичним стабом. У будь-якому випадку, особисто мені подобається, як виглядають приклади, які продемонстрували на презентації. Ультраширококутний сенсор теж вряд чи можна назвати свіжим. Але це на 100% краще, ніж те, що пропонують усілякі молодші флагмани від Redmi, Realme, Xiaomi по 8 мегапікселів. Я впевнений, що рівень для свого класу буде гідний. А фронталка, як завжди це буває у OnePlus, буде на трічку. Нічого нового виробник нам не запропонував. Чого я не можу сказати про зарядний пристрій. Начебто все ті ж 100 Вт, але буде вихід і для Type-C, і для Type-A. Не знаю, наскільки це важливо, але про це говорили. Батарею ємністю 5000 мАч можна буде зарядити на 50% за 10 хвилин і на 100% за 25 хвилин. Швидко? Так швидко. Але, друзі, давайте будемо чесні один з одним. У 2023 році це вже не новина. Краще б запропонували бездротову зарядку. Особисто на мій погляд, її відсутність – це реальне фіаско і привід для багатьох не купляти цей смартфон. А де я не правий? Офіційного класу захисту IP68 немає, не говорячи вже хоча б там про IP67. Бездротової немає. Це той самий OnePlus 9 RT, тільки на новий лад. Але коштує він значно дорожче. Так, загалом він краще, але чи є сенс переплачувати за нього $300? Я не впевнений. У цілому апарат непоганий. І, мабуть, через деякий час, у майбутньому, він буде не гірше, ніж зараз 9 RT. Бо в нього класний дисплей, в нього класні матеріали корпусу, в нього класна камера. Але ось так, на перший погляд, той самий Xiaomi 13 виглядає більш привабливо, принаймні по залізу. І там немає ніяких компромісів, там є усе. І бездротова зарядка, і вологозахист, там є усе. І це смартфони одного рівня. Але Xiaomi вирішили відійти від стереотипу, що молодший флагман повинен бути якось урізан. А OnePlus досі грає у цю гру. І мені здається, що ця тактика скоро перестане працювати. І виробник може опинитися у прірві, у той час, як конкуренти будуть танцювати на їх кістках. Це моє бачення ситуації. Ви зі мною можете не погодитися. Це нормально. У будь-якому разі я буду чекати на версію з префіксом Pro. І після цього вже можна буде робити якісь остаточні висновки. Можливо, цей варіант покажуть на глобальному лончі, який відбудеться на початку лютого. Бо це був китайський лонч. Подивимось. На цьому сьогодні в мене все. Не забувайте писати в коментарях свої думки стосовно новинки, поширювати це відео серед своїх знайомих та ставити вподобайки. Якщо ви потрапили на наш канал вперше, з радістю приймемо у нашу велику сім'ю. Спускаєтесь вниз, чекаєте на кнопку підписатись і усе, ви разом з нами. Ну і наприкінці мені хочеться вкотре вам нагадати, що під час війни в Україні наш проект займається волонтерською діяльністю. Ми збираємо гроші на допомогу ЗСУ і невійськовим людям, постраждалим від війни у нашій країні. Посилання на донат буде в описі. Там залишилось зовсім трішечки. Я впевнений, що після цього відео можна буде розбивати свиню. Хоча ви не подумайте, що протягом усього цього часу ми нічого не робили для перемоги. Слава Україні! Бажаємо всім здоров'я. В черговий раз хочемо подякувати Андронюс та його підписникам за придбання нам павербанків та ліхтариків, що дозволяє виконувати нам завдання зі світлом та на постійному зв'язку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Всім підписникам Андронюс привіт і велике дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Що стосується нововведень стосовно мови, нашій команді реально важко, говорю вам, як є. Але мені здається, для того, щоб одержати перемогу у великій війні, треба спочатку одержати перемогу всередині себе. І я вірю в те, що нам вдасться. Слава Україні, слава ЗСУ і слава вільному народу. Скоро неодмінно побачимось.